чоколадіця. І чоколадіця. Діси чоколадіця. Чоко-чоко-чоко-чоко. Чоко-чоко. Куди йдемо? Айди бігай, бігай, бігай. Бігай, бігай. Чоколадіця. Доці. Доці, доці, доці. По как ты идешь? По как ты идешь глистать? Ходи. Ходи, Сим. Мать. Дочь, дочь моя, дочь, бежи, бежи, айди, бежи, бежи, айди, ноги те, айди, ноги те. Вали, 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 вали. Дочь, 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 браво. Браво.